Ранок 9 серпня в окружній виборчій комісії виборчого округу номер 198 розпочався з надзвичайної ситуації. Виявивши, що двері в кабінет, де зберігається виборча документація, не зачинені належним чином та не опечатані, члени ОВК, котрі прийшли на роботу першими, забили на сполох. Дуже насторожило те, що вікна ОВК відкриті, розумієте? Двері належним чином не опечатані, а там вже були всі печатки ДВК, які ми вже третій день приймаємо. Тому я визвала під вікно, де можна просто руку протягнути, розумієте, навіть не зайти через ОВК, яке не опечатано належним чином. Тому ми визвали поліцію, і я попередила Службу безпеки особисто про те, що діється. Я хочу вияснити, хто за цим всім стоїть. Найбільше мене цікавить, хто там був, чому не закрили і що вони могли з цим всім зробити. І де може виплести якийсь документ? Ми зацікавили в тому, щоб все пройшло дуже чесно. Правильно. Дуже-дуже чесно, щоб все пройшло. А що то за коробку, хто поніс, верніть назад? Ця, що тут дежурить. Ще зранку працівники поліції переглянули і вилучили записи з камер відеоспостереження. Нині усі обставини вивчають слідчі. Ми приймаємо документацію дільничних виборчих комісій, печатки. Печатки, протоколи їхні всі. Перерахунок ми не ведемо.